Парі матч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Відбулися зміни. У збірній пішов Шевченко, прийшов Петраков. Ви, як віце-президент УАФ, як це сприйняли? Яка ваша думка щодо цього? Ви знаєте, все-таки я прихильник, щоб тренер мав досягнення. Як би не було, може це було везіння, може це було фарт, але везе сильнішим. Наприклад, і ми знаємо тобі вже історію великих клубів. Петраков дійсно виграв чемпіонат світу. Можна говорити все, що завгодно, але є тріумф, є за ним ось цей хоч перемога. І я думаю, що все-таки оця паралель цих нічих закінчиться тобі ж справжньою перемогою, яка нам так потрібна над фінами. І хочеться тобі ж якби чекати і очікувати. Дійсно, коче йде зміна поколінь, вона давно вже пройшла. І на сьогоднішній день ми бачимо, що в Україні є вже декілька ще фахівців. Ми не можемо Сергія Риброва не згадати, в якого тобі ж також велике майбутнє, я надіюся. Я думаю, що він ще скаже своє слово в національній збірній, а далі є інші можливості. Но сьогодні довірили цей проект збірну Петракову, і я би хотів, щоб в нього просто вийшло, щоб в нього вийшло. То є можливість, що Олександр Петраков припинить бути виконуючим обов'язки і стане головним тренером у разі успіху, у разі виходу на чемпіонат світу? 100%. Тут навіть немає, в принципі, тобі ж, якби мови, чому? Адже якби, факти, річ вперта, і результат якби має сам за себе, в принципі, дати знати. Хочеться, щоб йому побажати, щоб він цього результату якби досягнув. Є в нього всі можливості. Ми з чемпіонами світу зіграли на рівних. На рівні Української асоціації футболу чи не вихід на чемпіонат світу буде вважатися провалом для нашої збірної? Я рахую, що це дійсно тобі ж була би одна з сумних сторінок якби нашої історії. І на сьогоднішній день, хоч і не хочеться якби про це думати, хочеться все-таки думати, що ми якби побачимо як збірна, тобі ж Катар. Дуже хочеться про це мріяти. Чи залежить доля Петракова від виходу на чемпіонат світу? Я думаю, також буде якби в цьому якби серйозний момент. Але Петраков не починав тобі ж цей відбір. Він цей цикл не починав. Ви задоволені тим, що зараз відбувається в УАФ, тому що ходили розмови, що я хотів припиняти співпрацю, припиняти спонсорство зі збірною України. Чи можете це прокоментувати? Ми професіонали, у нас є контракт, ми будемо його виконувати. Також кажуть про дострокові вибори президента УАФ. Чи можливо взагалі це фізично і чи наскільки це правда? На сьогоднішній день, тому що я не бачу, в принципі, ніяких передумов, щоб, в принципі, міняти той курс, який тобі ж є вибраний керівництвом Української асоціації футболу. І він на сьогоднішній день приносить кучу успіх, як би там не було. Є інформація, що Андрій Шевченко може змінити тренерську діяльність на крісло у Українській асоціації футболу. Чи чули, можливо, щось про це, наскільки це правда? Ні, я би не хотів би збирати хоч плітки на сьогоднішній день, хоч якби це неможливо. Шевченкові, тобі ж на майбутнє також потрібний, тобі ж класний, тобі ж взагалі імідж. Зараз в нього прекрасний хоч імідж, і тобі ж він, я думаю, що збирається бути тренером, тобі ще і в європейському клубі, а може, хоч ще і збірну Італії колись він очолити. Тому ось ці перемоги, вони йому дають плюс. Тобі ж не хочеться говорити за непозитив, який би йому дав би великий мінус. Тому на сьогоднішній день, тобі ж Андрій, тобі ж Шевченко, на великому плюсі. Не позитив, ви кажете, це можливий провалений відбір на чемпіонат світу. Це могло б зіпсувати його імідж? 100%. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.